Наш батальйон «Свобода» в складі 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж». Ми зараз на бойовому злагодженні, на доут-комплектації. Хлопці з 4-ї бригади «Рубіж» стійко стоять на позиціях на поряд з нашими, де ми були під Бахмутом. Разюче дають відповідь окупанту, знищують їх там пачками. І, скажу так, великих просувань окупантам немає. Наші хлопці працюють професійно, якісно, і та вся наволоч, яка до нас пре, вона там знищується ще на підходах. Вчора Генеральний штаб України такі обнадійливі новини оприлюднив про те, що російський наступ на, в районі Бахмуту та інших напрямках слабшає. Також про це заявив і Валерій Залужний, який сказав, що завдяки титанічним зусиллям бійців Збройних сил України під Бахмутом ситуацію вдалося стабілізувати. Про це він сказав в розмові з сером Тоні Радакіном, начальником штабу оборони Великої Британії. Ну і Bloomberg вийшла так само стаття, яка каже, що в принципі російський, схоже, наступ закінчується, закінчується техніка і мобілізовані. І до наступної мобілізації Росія швидше за все зосередиться на обороні вже захоплених територій. От це теж з вашими спостереженнями, спостереженнями ваших побратимів, які залишаються на найгарячіших точках, збігаються. Ну, Кацапня продовжує поки що перти. В них вистачає зараз ще ресурсу, вистачає поки що техніки. В них, на жаль, ще дуже багато є артилерійських снарядів, мін, мінометів, установок артилерійських. Так воно старе, так воно радянське, але в них його багато. Там є інформація вже, що Кацапня знімає своїх глибоких тилів з консервації, там Т-55 і Т-54, ну тобто весь металобрухт, який не те, що застарів, а який, в принципі, ще не просто там сторічної давнини техніка, вона знімається з резервів і кидається в бій на знищення. Ну, однозначно, вона не витримує ніякої конкуренції з сучасною технікою, з технікою, яка нам надається від наших західних партнерів. Вона надходить, але однозначно потрібно більше і швидше. Якщо порівнювати її з танками, ті, що заходять до нас, там, як «Леопард», то, власне, це 55, це просто бляшанка, яка розноситься і все. Але якщо порівняти, що в них його багато і в них його тисячі, то, звісно, звісно, для нашої піхоти це величезні титанічні зусилля. Адже як би воно не було, це важка техніка, броньована техніка і техніка, яка стріляє за декілька кілометрів. Не дуже влучна, але стріляє. Кацапня продовжує свою поки що тактику, жуківську стару радянську тактику. Це нищення артилерійським вогнем спочатку, потім наступання в декілька ешелонів піхоти. Причому перші ешелони, ті, що йдуть, це виключно смертники, яких, власне, в більшості свої ніхто не забирає, вони там і лягають. Я щиро надіюся, що ці моменти, які зараз відбуваються, це останні потуги Кацапні до якихось масованих атак, і що наш анонсований весняний наступ, ми дуже скоро до нього доготуємося, підготуємося, і ми з батальйоном «Свобода», і інші підрозділи доготуємося, отримуємо нове якісне озброєння в достатній кількості для того, щоб вибивати цю нечисть. І дуже крепко упанемо по окупантам. Мінімум дійдемо до кордону, а далі будемо чекати наказ. Коли кажете про достатню кількість нового доброго озброєння, то достатня – це скільки? І, власне, чого зараз якраз дуже бракує нашим хлопцям і дівчатам? Достатня кількість – це стільки, скільки зможемо, скільки, скільки нададуть. Але максимально можлива кількість. Сказати точно, ну, це неможливо. Це жоден не скаже, яка конкретно кількість нам потрібна. Все потрібно. І чим більше, тим краще. Потрібні зараз, першочергово, потрібні артилерійські установки. Міномети, гаубиці і так далі. Тому що в будь-якому випадку, перед будь-яким штурмом, іде підготовка до штурму, іде теж артилерійський обстріл. Іде обстріл по позиціях окупанта. Причому, що ми б'ємо влучно. Це наша земля. Ми не зацікавлені в тому, щоб її знищувати, щоб знищувати села, міста, і щоб нищити, в принципі, населені пункти. Тому що це земля наших братів, це земля наша, наших батьків, дітів. Ми просто не маємо на це права. Тому наші хлопці, вони б'ють надзвичайно влучно. Я раніше говорив, ще раз повторюся, що
наші хлопці, ми з мінометної батареї батальйону «Свобода» вже наловчилися з другої міни потрапляти в ціль. А якщо ми це перемножимо на новітню установку, на новітню міну, яка більш прицільніша, ну то цей результат можна доводити до 90% влучності. Хлопці, які в нас вміють цим користуватися, які користувалися, які, ну я не побоюсь слова, вже справжні рекси, вони вміють це робити, знають, як це зробити, і робили це, знищували. Ми коли були в зоні під Бахмутом, знищували окупантів пачками, знищували їхні боєкомплекти, знищували їхні склади БК, техніку, все нищилося ще на підходах. І за рахунок цього, знову ж таки, вціліло дуже багато хлопців з нашої піхоти. На жаль, звичайно, втрати є, це війна. Але ми пам'ятаємо кожного нашого героя, нашого титана, і будемо пам'ятати. І ми за всіх них помстимося. Знаєте, пане Романе, ви тут казали про те, що вони там Т-55, Т-54 незабаром будуть відправляти. І ми тут жартували, просто як анекдот, буквально жартували в студії про те, що там скоро вони почнуть Т-34 забирати з постаментів, які в них стоять в містах. Вчора побачив, що в Соловйова, російського пропагандиста, був якийсь військовий експерт російський, не знаю, як він називається, який, власне, це запропонував прямим текстом, тому прямому етері. Він сказав, що давайте, якщо в нас зовсім не буде танків, нас Т-34 будемо знімати і підготуємо, їх має вистачити на одну танкову дивізію. Я не знаю, як це, звичайно, прокоментувати, але які треба зробити, не знаю, висновки з цього. Вони вже самі всерйоз не вірять в перемогу, чи вони настільки фанатичні, що будуть воювати в кінці вже, не знаю, з сокирами? Я думаю, що там той бункерний сидить в бункері в себе в закритому оточенні. Інформація доходить дуже скайожена, і всі його поплічники – це ті, хто дають йому невірну інформацію. І виходить, ну якщо вони познімають з постаментів свої Т-34 і кинуть їх в бій, то дасть нам новітня артилерія, дадуть нам новітнє озброєння, новітні танки. Воно все знищиться, як бляшанки. А ті, хто будуть якісь екіпажі в цих бляшанках, відповідно, їх там порозплющує. І переконаний, що навіть і не рідні, не матері, не батьки, ніхто і не знатиме, де він дівся. Тому що те, що відбувається там, для кацапської армії, їм краще знищити і свого бійця, ніж потім виплачувати якісь компенсації. Для них снаряд, він є дорожчим, ніж життя військовослужбовця їхнього, з їхньої армії. Вони їх просто знищують і кидають в бій. Чим більше вони посадять у ці бляшанки Т-34, тим більше вони знищаться. Тому, власне, нехай сажають, ми попрацюємо.